Русский мир в Европе. Крах Украины, демонтаж недогосударства, денацификация Украины, страна невыученных уроков, распад, хроника и анализ украинской катастрофы. Це лише кілька назв російських книг, які досі вільно продають у книгарнях європейських країн. Російська українофобна пропаганда не лише у телевізорі та соцмережах. Росія тоннами продукує пропагандистські книжки про недодержаву Україну, перебріхуючи нашу історію та прославляючи власні злочини проти українців. І вільно продає весь цей мотлох російськомовним читачам у країнах Європи. Для розуміння, що таке денацифікація, в книге есть глава, которая посвящена этому процессу. Я все-таки писатель, который опять переоделся в военную форму, приехал и тут же получил привет от мировой литературы, собственно, в своей казарме. Российские пропагандистские книжки у Европы пометила наша коллега, сценаристка телебачення Торонто Юля Найдеш. Вона прожила 2 месяца в оккупации у Луганской области и с великими труднощами смогла звідти выехать за кордон. Опинившись у дружній до Украины Латвии, Юля зайшла до однієї з книгарень Риги, яка називається «Поляріс», де побачила на полицях купу російських українофобних книжок. Наприклад, альманах пропаганди, обикновенний фашизм, українські воєнні преступлення. Там докупи змішані історії типу переслідування головреду проросійської сторони ЮА Ігоря Гужви та вигадки про так званих нацистів у Азові і Правому секторі. Я приїжджаю з окупації в Латвію, заходжу в книжковий магазин, відкриваю книжку, де розказується про преступлення українських силовиків. І там мої міста. Ну, я щось голосно вигукнула емоційно. До мене підійшов консультант. Я пояснила йому, в чому проблема. Я кажу, як, що це таке, як така книжка лежить. Він, здається, взагалі нічого не міг сказати, він просто пішов геть. Консультант не зміг в антикризовий менеджмент, тому замість нього прийшла інша працівниця книгарні, яка змогла вимовити кілька слів, порадивши просто подивитися книжки про любов, а не от це от все. Підійшла жінка-консультант і почала якось мене заспокоювати. Я їй знову пояснила, в чому проблема. Вона каже, давайте я вам краще покажу книги про кохання. Поруч з книжками про любов у книгарні була книга Захара Прилєпіна, російського воєнного злочинця, який маскується під письменника. От там терорист Прилєпін, сепаратист Прилєпін, убийця мирного населення Прилєпін, чесно признався в своїх воєнних преступленнях. Я скажу, ні, це роман, що не Бог. Я управлял бойовим подразделением, которое убивало людей в больших количествах. І я не знаю, звісно, як з цим мені потім, ну, потім буде. Знайшлася і книга «В небі над Донбасом і Сахаліном. Історія рейсів MH17 і KE-007», у якій відповідальність за збиття Боїнгу 777 малазійських авіаліній покладається на США, а не на Росію. Так виявилось, що у Латвії, куди вимушено переїхало багато українців через вторгнення Росії, вільно продається пропагандистський рашистський мотлох. Просто хвилює, як пропагандистського телебачення тут немає. Тут приймаються закони, які говорять, що латвійський сейм визнав оцю війну геноцидом українського народу. Він засудив виправдання війни, він прийняв масу законів. Латвія дуже підтримує Україну. І в цей час можна знайти пропагандистські антиукраїнські книжки, які виправдовують цю війну. Для того, щоб з'ясувати причину існування такого парадоксу, Юля написала пост, у якому розповіла про ризьку книгарню, більше схожу на домашню бібліотеку Путіна. До речі, «Поляріс» – не один магазин, а ціла мережа з 9 крамниць та інтернет-шопу, де, як виявилось, продається ще більша жерсть. Наприклад, книга «Крим. Історія возвращення», у якій ви не знайдете слово «анекдот»,
анексія. Зате є багато приємних спогадів окупантів. Беру книгу в руки, голосно дивуюсь і ледь не плачу. Як таке можливо? 84-й день війни. В вільній європейській країні, яка так підтримує нас у боротьбі за незалежність, яка передала мало не третину власного оборонного бюджету Україні, продають антиукраїнські книги. Копнякова демократія спрацювала, пост почав поширюватися і привертати увагу. Оскільки консультанти та адміністрація книгарні не виявили бажання вирішувати цю проблему, Юля затягла посольство України в Латвії, литовських посадовців, місцеві медіа та саму книгарню. Також написала офіційні звернення до посольства та Служби безпеки Латвії. І сталося неймовірне! Через кілька днів Захар Прилєпін і його кінти почали отрицательно присутствувати в асортименті магазину. Зникло на другий день 4 книжки, чи 4, чи 5. І вже на третій день від публікації зникли всі книжки, які я знайшла. І навіть ті інші, які я не одразу знайшла, пропагандистські книжки, вони також зникли. Мені було важливо, щоб їх не тільки зараз прибрали, коли я про це написала, а щоб їх прибрали взагалі, і вони більше ніколи не з'являлися. Зараз посольство України в Латвії працює над тим, щоб антиукраїнські пропагандистські книжки зникли назавжди з книгарень. Але коментарів з цього приводу поки не дають. Чи у книгарні тимчасово прибрали весь російський непотріб і збираються повернути, коли стихне розголос, чи навпаки, намагаються пересилити свою толерантність до пропаганди і радикалізуватися? Невідомо. Книгарня досі ніяк не відповідає і не коментує скандал. Може тому, що там начиталися усіх цих книжок і бояться бовкнути зайвого. Ми вирішили розповісти цю історію, щоб показати, що з російською пропагандою можна і треба боротися. Якщо ви перебуваєте у Європі, зазирніть у місцеві книгарні і подивіться, чи не закрався кудись Прилєпін чи його колеги? Якщо так, спитайте у адміністрації, чому це лайно досі продається. Якщо не допомагає, пишіть про це у соцмережах. Контактуйте з посольствами України, звертайтесь за допомогою до активістів. У результаті російська пропагандистська література має розділити долю деяких окупантів і пропасть безвісті з полиць європейських магазинів. Важливе уточнення: є люди, у яких існує особливе ставлення до книжок та їх заборони. І російська пропаганда, надрукована та оформлена у книгу, може помилково сприйматися за літературу, а її заборона – за цензуру. Але немає жодної різниці між сюжетом на Russia Today та твором про героїзм ополченців, хіба що у простоті споживання. Просто вони відрицають все русське, не хочуть нашу літературу читати. Знайти у Європі книгарні та онлайн-магазини, де продаються антиукраїнські книжки, зовсім не важко. Мабуть, їх продають росіянам-емігрантам, щоб ті відчували себе як вдома. Наприклад, магазин «Руслання», який зареєстрований у Гельсінкі, столиці Фінляндії. Книжная корпорация «Русланья» была основана в 1986 году в Хельсинки, Финляндия. Это стопроцентный финский семейный бизнес. Наша компания является культурным мостом между Россией и Европой. Насправді ж, цей сімейний бізнес намагається будувати ще й культурні мости між псевдореспубліками ЛДНР та Європою, продаючи ось такі книжки. «Воля Донбаса», «Союз писателей ЛНР», «Донбасский дневник», «Хроніка войны», «Войни в Новоросії», «Донбас в огні», «Хроніки необ'явленої війни». Фінляндія засудила визнання Путіним так званих ЛДНР. Тим часом «Руслання» вільно продає пропагандистські книжки про окупацію українських територій. Наприклад, книгу кумира Захара Прилєпіна, шовініста Едуарда Лімонова «Київ капут» про Майдан, Крим та Донбас. Чому їм має принадлежати Крим? Чому їм має принадлежати Харківська область? Чому їм має принадлежати Донбас? Ще одна пропагандистська оаза на території Європи – німецький онлайн-магазин «Янценшоп». Русські книги в Германії, Європі і других странах. Він зареєстрований у місті Гогенберг-Андер-Еген. У цій крамниці є всі книги Захара Прилєпіна. Наприклад, «Некоторі не попадуть в ад», у якій він описує життя сепаратистів ДНР, свою участь у війні проти України. Зате фінал у книги позитивний. Там помирає ватажок ДНР Захарченко. Смерть – це форма существування солдата, бойця, ополченця. Він для цього туди прийшов. У
цьому ж онлайн-магазині продається книга «Денацифікація України. Страна невивчених уроків» російського пропагандиста Армена Гаспаряна. До речі, Офіс Генпрокурора та СБУ 12 квітня повідомили йому про підозру в публічних закликах до геноциду, а також виготовленні та розповсюдженні матеріалів із такими закликами. Шкода, що ці аспекти його діяльності не висвітлені у передмові. События, произошедшие на Украине в феврале-марте 2014 года, до сих пор зачастую оцениваются совершенно неверно. Это была не революция достоинства, а установление диктатуры украинских националистов. По уровню массовой ненависти и истерии Украина уже обогнала Третий Рейх. В сложившихся обстоятельствах без проведения денацификации никакого развития украинского государства быть не может. Магазин руснявої літератури є навіть у Польщі. Він називається «Алфавіт» і доставляє книги по всьому світу, хоча міг би обмежитись Росією. Тут теж є книги Прилєпіна, Лімонова та купи російських псевдоісториків-пропагандистів. По своїй природі, то, що зараз називають українським народом, це некая різновидність політичного движення з елементами квазірелігіозної секти, видаючий себе за народ. Є «Сумерки», але не про вампірів, а «Сумерки невежества, технологія лжи» или «75 очерків у сучасній фальсифікації історії України», де йдеться про те, що українського народу ніколи не було і не буде. Росіяни, які мешкають за кордоном, намагаються впливати на атмосферу всередині країн. Навіть тоді, коли всім зрозуміло, хто почав повномасштабне вторгнення, хто окупант і вбивця, вони волають про українських нацистів і про 8 лет бомбіль Донбас, чи, як мінімум, не все так однозначно. Ми бачили, як прихильники Побєдобісія влаштовували провокативні акції 9 травня у різних європейських містах, як росіяни виходили на акції проти так званої русофобії, проводили автопробіги з зетками та російськими прапорами. Все це не в останню чергу відбувається через багаторічний нищівний вплив пропаганди. Російська пропаганда – об'єктивна загроза в будь-якій формі, навіть у формі художньої маячні типу ополченського романса Захара Прилєпіна. Українська волонтерська служба – це громадська організація, яка з 2017 року розвиває культуру волонтерства в Україні. З початком повномасштабної війни команда запустила збір коштів на адресну допомогу армії та населенню. Зокрема, на виручені кошти волонтери по всій країні доставляють продуктові набори та ліки самотнім літнім людям. Зробити внесок можна за посиланням під відео. Також, якщо вам потрібна допомога, скористайтесь чат-ботом у Телеграмі «Волонтерська гаряча лінія». Якщо ваша організація шукає волонтерів, скористайтесь чат-ботом «Volunteers Needs Bot». Якщо ви хочете стати волонтером, реєструйтесь на волонтерській платформі і слідкуйте за соцмережами Української волонтерської служби.